Шановні одесити, у зв'язку з численними скаргами з приводу випровадження людей з магазинів, супермаркетів, торгових центрів під час повітряної тривоги управлінням цивільного захисту Департаменту муніципальної безпеки Одеської міської ради підготовлено роз'яснення щодо дій адміністрації та персоналу магазинів, супермаркетів ТРЦ та ТРЦ під час повітряної тривоги. Під час повітряної тривоги адміністрація магазину, супермаркета ТРЦ повинна за допомогою об'єктової системи оповіщення, гучномовець, сирени, сигналізація, акустична система повідомити відвідувачів про повітряну тривогу. Наступним кроком адміністрація магазину, супермаркету ТРЦ повинна проінформувати всіх відвідувачів про найближче сховище чи укриття. Це також може бути паркінг або підвал. До найближчого укриття приведуть вказівки на стіні або на підлозі з направленням до сховища. У разі, якщо в магазині, супермаркеті ТРЦ немає сховища укриття, адміністрація магазину має визначити найбільш безпечне місце в приміщенні магазину, куди під час тривоги йде персонал та відвідувачі. Дані роз'яснення є обов'язковими до виконання. Дякую.